якому місці завершили чемпіонат? Ну там, по-моєму. На четвертому? По-моєму, п'яті. Бо там, по-моєму, там нічия, якщо ці броші в нічу зіграв з турком, то ми тоді п'яті. П'яті. Так. Ну, гарний результат. Ну, підведіть підсумки сезону. Ой, тяжко говорити, чесно. Сьогодні перемога. Ви знаєте, я споминаю мера свого, нашого міста. Це прекрасна людина. Чесно, дай Бог йому 100 років життя, я був вічний президент і мер міста і надвірний. Серйозно кажу. Я хоч з ним так недалеко, близько, але добрий день, до побачення. Він молодець. І він мені одну справу сказав. Пане Петре, дивіться на футболістів. Тому що з місцевими ви команду не зробите. Я йому сказав, кажу, я постараюся, щоб було хоч трошки більше місцевих. Ви не зробите. От команду ви взяли на останньому місці. Я питався її робити, зробив її, вроді би вже все. І що? І тепер його слова прийшли до Бога. І мене 5 чоловік покидають. Кинули мене. Троє кинули мене по ходу ігри. З Битьком 3 випало. І зараз вже зараз Зубка вже не буде. Ковальчука так само не буде. Бо свадьба. І Романюк сьогодні у нього весілля. 5-6 чоловік у мене не було. Ви собі можете представити? Як можна з місцевими робити команду? Ви перемогли сьогодні? Як можна? Ну так в мене 11 чоловік і вратар 12 грав. Бійтеся Бога, я мав 18 чоловік. От вам місцеві, плюнули на все, на премію, на все, що є, за що вони грають, на місце, на авторитет міста. Плюнули на мене, на Мирона Васильовича Лютика плюнули, на весь клуб плюнули. І поїхали заробляти гроші. Да. Така біда в Україні, я згідний, але треба якось по-людськи робити. Можна було поїхати на тиждень пізніше, і було б все, я б зараз грав в фіналі. У мене мета була грати в фіналі Кубка область. Так. І я там мав бути. А із-за цього нема, вони люди знають. А то не говорю, що Кушлик бере когось з Африки, когось чи когось. Африканцям треба ще в одно місце поцілювати, вибачте, що вони приїжджають і грають в футбол. Свої не хочуть. Плюють. Сьогодні весілля. Романюк на весілля. Той з Христини Ковальчук. Ну як можна? Ви що смієтесь? Це так же ж не можна. Як так можна? От вам цілий футбол. Це не футбол, а просто мука. Я так не витримаю ту надвідню. Ви що? Я ще хочу жити, в мене сім'я і діти є нормальні. Та я так не буду. Я або буду міняти пів команди всю. Якщо мені не поможуть, я піду геть. Я не буду цієї команди робити. Все. Тому що цим люди мене просто кинули на мою роботу, яку я йшов потихоньку, йшов я догори. Йшов я прекрасно. Це не файно казати, що не моя вина. Вина наша всіх, але вина є. Не так не має бути. А то, що є молодь? Ну, молодь нема фактично нікого. Молодь на третьому місці є нормально. Честь і хвала, я їх поздоровляю. Але молодь. Ні один ще до самого не може йти. Ні один. Я хочу перш за все поздоровити Долину Нафтовик. Долина стала чемпіоном. Вони молодці, дуже хороша у них команда. Весела команда, дружня команда. Ніхто там на заробітки не поїхав. Всі сі лишили, тому що вони мають нормальну зарплату. І всі вони грають. І молодці вони. Я їх ще раз їх поздравляю. Я ще не знаю, що будемо говорити. Що будемо робити, не знаю, тому що так далі я не буду робити, щоб я знову робив, а в кінці сезону я не маю з ким грати. Ну не може так бути, не може. Я не витримаю просто. Я просто говорю зразу, якщо я знайду футболістів хороших, нормальних, підуть мені на зустріч, я зроблю команду сильну на другій. О, зараз, в цьому році. Ну якщо, не дай Бог, буде якесь відхилення ліво-право, я не витримаю просто цього. А коли розпочинається новий сезон? Десь в серпні, 15-20 серпня. Нам ще підготовку треба провести, хоча б неділю. Ну, вони будуть мати фактично місяць. Я думаю, якщо все буде нормально, ми 15 числа зберемося на наступний місяць. Хоча неділю побігаємо і нас запрошують на косів на турнір. Було б добре поїхати. Потім Прикарпаття вже. Їде в Яремче на збори, хоче з нами товариську гру зіграти в Прикарпаття. Нова команда буде тут, на стадіоні, якийсь виберемо в суботу день, вони сюди приїдуть. Ну є таке задуми, є дуже інтересні. Ну, ми мусимо всі закрутити рукава і збирати нову, фактично, пів команди треба нової. Бо ці люди, які приїдуть, я вже їм не вірю. Я їм просто не довіряю, я їм не буду вірити. Отак не можна мене лишити всю команду і
поїхати і наплювати. Тим більше сьогодні. Я такого не признаю за свої 68 років. Перші такі історії. Перші історії. Просто жах. Я хлопців хочу поздоровити, тих болельщиків, що прийшли. Дякую їм, що вони прийшли, поболіли. Хлопцям дякую за те, що вони скромно зайняли, хіба не було, п'яте місце. Дійшли до півфіналу. Не можу сказати, що є на нуль, але ми мали ліпше закінчити. Ми мали 23 числа грати у фіналі Кубка області на центральному стадіоні Прикарпатті. Оце моє бажання було. Ну, подякуючи цим людям, які є, називаються в лапках тепер місцевим футболістом. Всього вам доброго. Бажаю вам успіху. Святом вас всіх сьогоднішнім. Святом медиків, лікарів, вони нам допомагали, лікарі всі, щоб лікарі були всі здорові, щоб нас лічили правильно, нормально. Так що всього вам самого найкращого. І вам найкраще. Свято буде саме. Набратися сил. Все, тримайтеся, всього вам доброго. Ви бажаєте виграти кубок на наступний рік. Ну, все йшло нормально, але не моя вина. Ще раз кажу, не моя вина, хоч то не файно говорити, наша всіх вина, але так не може бути. Всього вам доброго, веселих свят. Побачимо. Вітаю! А ви скажіть про себе, скажіть про себе. Ви марафонець? Марафонець. Так? Сутку людина біжить. Зірка Добу. Нашої області. А звідки ви біжите? З долини, вам все розкажу про себе. Скажіть, скажіть, серйозно. Бажу, що почули? Діти, дорослі. А ви брали приклад? Скажіть, серйозно, про себе. Скажіть, серйозно, бо ви то ратуєте. То знають у Дениці про то. А так хоч узнають, хоч в області, хоч далі узнають. Мене всюди знайдуть. Представте, будь ласка. Родяк Ярослав Миколаївич. Скажіть про марафон свій. Біги, марафони, сутки. Я після утром марафони зв'язку 50 років. Я вже пробіг 8 утром марафон. Мене за сутку 138 кілометрів. За 2 сутки 194 області. Я біг тільки один сутки, два сутки біги. Багато марафонів бігав. Бігав у збірній Україні. Світний біг миру заради гармонії. 600 кілометрів з командою. У збірній Україні. Більше марафони бігав. І третій занести. І сьогодні ви також прибігли? Ні, я просто їжу. Ви просто їжите? А найдовший марафон у вас який був? У мене марафон 42 кілометри, а так утро марафони. Я за сутку 194 кілометри. 48 годин двохсуточні війни. І скільки ви так можете бігти без відпочинку? Без передишки можу 7-8 годин бігти. Скільки? Бігти собі не віддихаючи, просто біжу собі. Слухайте, ну ви такий молодець, з вас треба брати приклад. Так, а як у вас виникла ідея бігати в марафони? Та я давно бігаю, я від 25-35 років біг марафони. Збірну команду, що в Москві на міжнародному 88-му році біг я. В Польщі бігав, в Кракові бігав марафони, на міжнародних. Київ Славутич з командою. Маєте нагороді? Маю медалі в ногу, рамки футболу. То ви з Долини, так? Так. То є ультрамарафони. Я перейшов на ультрамарафон. То такого марафон 2 місяці? Марафон тільки 42 кілометри, а то ультрамарафон, який я бігаю по 140, по 120 кілометрів. От мене за сутку 138 кілометрів. За 2 сутки 198. Я при жарі 38 разів, я прибіг у Вінниці за 48 годин 168 кілометрів. Жара 38 градусів. Нам лід давали. Це важко, мабуть, дуже? Так, я в любу погоду бігаю, я в кругові бігаю. Дощ, вітер, не вітер, мороз. І взимку? І взимку, так. Борочана тепер біг два рази зимою. 32 побіг, 16 побіг. Ну, то ми маємо ким пишатися. Ну, от я хочу на 6 суток в Нью-Йорк поїхати. Там треба десь 4 тисячі доларів. А що то для області, якби так хотіли послати запросу? Що то є для області, то не гроші. Аби послати область, Україну. Я маю, мене тільки те, але треба 4. А коли то? Ну, треба, не би сказали, треба мати гроші. Я маю всю зарплату. Мене, то цього літа? Мене реєструють, так. Там наші, в принципі, 6 суток, 10 суток, 5 тисяч кілометрів. Моя мечта в Нью-Йорк, наші 6 суток. Ну, я бажаю, аби ваша мрія збулася. Та то треба 4 тисячі доларів, треба 100 тисяч гривень. Ну, а я... для області що то є? То для району, якби так хотіли дати. Кому то не інтересно, хоч б, наборот, треба побільше підтримувати людей.
Успіхував. Я просто захоплююся вами. Скільки вам років? 60, я тепер більше 6 кілометрів в Київську долину. Не віддихаючи за 10,5 години. Браво! Браво! Та я в інтернеті є, в Фейсбуці є. Експресія є. Так, так, п'ять. А ви болівали сьогодні за кого? Я за своїх, та наші так і так чемпіони. Добре, ну все, успіху вам! Тому чи що? Ну та як та де? Ну та подивіться на таблицю. Як та де? Ну та не знаєте, я вам кажу, але не слухаєте. Команда, игра команда.
Come on.